Друзі, привіт! З вами канал Мороз Лайф. В сьогоднішньому відео будемо розбирати 5 найпопулярніших міфів про іпотеку в Чехії. В цьому нам допоможе розібратися фінансовий спеціаліст Христина Тома, тож вітаємо її. Христинко, вітаю тебе! Ми зібрали 5 найпопулярніших міфів про іпотеку в Чехії. Дуже багато їх гуляє, дуже вони всі різноманітні, але ми вибрали самі такі найцікавіші для нас, для наших глядачів. Тож, пропоную розібратися з цими міфами, тому що ти у нас дуже крутий спеціаліст в цьому питанні, і, думаю, розбереш, що правда, що неправда в тому чи іншому міфі. Тож, перший міф, з якого ми хотіли почати, це кажуть люди, що цізинцям, іноземцям в Чехії не дають іпотеку без тривалого побуту, тобто без ПМЖ. Правда це чи неправда? Так, перш за все, я хочу зі всіма привітатися. Всім привіт, привіт тобі, Ігоре. Дуже крута тема. Я надіюся, що нам вдасться сьогодні розсіяти декілька міфів або ж підтвердити. Дуже би було цікаво, звідки цей міф взагалі має ноги, звідки ноги ростуть. Та? Тому що я пам'ятаю ще себе, як декілька років назад я брала свою іпотеку, мене також всі запевняли, що поки в тебе немає тривалого, навіть дивитися туди не варто, нічого в тебе не вийде, банк не дасть і таке подібне. Цей міф я би спростувала на всі 100%, та це скоріше виняток, ніж закономірність. Існує, напевно, два банки від сили, які вимагають тривалий побут. Всі решта банків не вимагають тривалого побуту. Більше того, є навіть банки, яким достатньо всього-навсього 6 місяців проживання в Чехії, і вони вже готові дати іпотеку для іноземців. Основне, що перший внесок, щоб вони мали, та і дохід, щоб були офіційно працевлаштовані, і їм підходив взагалі пакет документів. А так, це абсолютно спростовано. Тобто можна брати спокійно іпотеку, без тривалого побуту. Якщо хтось таке щось каже, то треба переглянути цю думку. Другий міф, який гуляє серед народу, кажуть, що для іноземців діють інші умови, ніж для чехів. Тобто тут мається на увазі, що інші відсоткові ставки, інші перші внески і так далі. Тобто на початку дають ці умови такі ж самі, як чехам, а потім при підписанні договору міняються ці всі умови. Так чи це не так? Також так досить смішно, та іменно от коли ти виділив питання після підпису, та от як можна після підпису чорним по білому юридичного договору, тобто про іпотеку, який завіряється підписами, завіряється, наприклад, в банку чи завіряється в адвоката, то вже в залежності про який договір ми говоримо. Як можна змінити потім умови? Це не нормально, так не міняються умови. Я не знаю навіть, з чого люди це взяли. Та? Якщо вже ви щось підписали, то умови не міняються. Та? Чи можуть взагалі відрізнятися умови для українців, від чехів? Ну, єдине, що вас може відрізнятися, це, наприклад, вік. Якщо вас не дається на 30 років, а на 20, там сплатка буде більша. Та? Чи відсоткова ставка, наприклад, буде більше чи менше в залежності від суми першого внеску. Але воно абсолютно рівноцінно, абсолютно одинаково, як для чехів, так і для чужинців, та нам немає різниці, чи з якої ви країни. Там скоріше вже йде від того, яка у вас кредитоспроможність, наскільки ви берете першого того внеску, та чим більше ви даєте свого першого внеску, або чим більше навіть іпотека, наприклад, та банк має, до прикладу, там 5% зараз іпотеки, та але ви берете іпотеку на 10 мільйонів, та? От ви берете якийсь класний будинок, який коштує 10 мільйонів, чи якусь класну квартиру в Празі, та? Тобто щось берете багато. Чим на більше мільйонів ви берете, тим більше банк може бути охочий дати вам якусь індивідуальну знижку на відсотках. Але це, знову ж таки, це виняток, це дуже індивідуально. З тим треба, якщо ви там стандартна іпотека там на 2 мільйони, банк не буде давати кожному виняток. Та? Це єдине, що може відрізнятися, але те, що чех ти чи не чех, різниці в тому немає ніякої.
Переходимо до наступного міфа. Кажуть, що неможливо закрити іпотеку раніше. Правда це чи неправда? Іпотеку раніше закрити можна, та є навіть декілька способів. Перший спосіб – це продаж квартири, і тим самим ви заплатите залишок іпотеки, і все, що, наприклад, залишається вам, це ваше. Другий спосіб – це внесення раз в рік 25% від суми кредиту, та це можна раз в рік вносити, і таким чином вже скорочується термін сплатності тої іпотеки. І третій спосіб це, напевно, рефінансувати та іпотеку в інший банк, і там можна скоригувати собі, наприклад, довжину того кредиту, тривалість того кредиту. Так, є ще один міф, що не можна міняти банк в період іпотеки та брати кращі умови, ті, що запропонує тобі інший банк. Правда це чи ні? Звичайно, що міняти банк в період іпотеки можна, та це називається рефінансування. Ви змінюєте собі там банк по відносності до того, що, наприклад, інший банк вам запропонує кращі умови. Це абсолютно не забороняється законом. Ви можете завжди змінити банк. Максимум, що ви заплатите, там 700 і більше корон, в залежності від банку, за те, що ви його змінюєте за розрив контракту, але чіткої заборони, що от ви не маєте право всі 30 років міняти банк, такого не існує. Такого немає. Це може бути скоріше, якщо іпотека береться не через банк, а через ставебні спожительну, то там 6 років є певні обмеження, але це, знову ж таки, це треба індивідуально вирішувати під кожного клієнта. Супер, дякую. Так, наступний міф. Кажуть, що неможливо взяти ще одну іпотеку, доки не виплатиш першу або другу, в кого яка вона є. Тобто сплатив першу іпотеку, потім тільки береш другу. Так це чи не так? Іпотек, по суті, людина може мати і 10, та основне, щоб на то вистачало доходу людини. Та? Тобто завжди має банк право схвалити тільки 50% кредитоспроможності. Та? Тобто, якщо поясню простіше, якщо ви заробляєте сім'єю 100 тисяч, то сплатки вас мають мати в сумі всі сплатки тільки 50 тисяч. Тобто 50% це максимум, що може дозволити банк, а 50% з вашого доходу завжди мусить вас лишитися. А тут вже буде в залежності від того, скільки у вас доходу. Можете взяти і третю, і четверту, і п'яту іпотеку, в залежності, де ви її берете. Якщо це в Празі там за 6 мільйонів, чи якщо це в Хомутові за 1,5 мільйона, та відповідно там получиться більше тих іпотек. Чи знову ж таки воно багато залежить від того, скільки першого внеску ви даєте, чи ви на кожну квартиру маєте перший внесок? Чи, наприклад, от квартира сьогодні коштувала там 2 мільйони, через 3 роки вона вже коштує 5 мільйонів, і тих 3 мільйони у вас вільні є, та їх можна дати під заставу банку. То вже, знову ж таки, це вже більш детальніше, напевно, розбирати прийдеться індивідуальному випадку. Так, наступний міф. Кажуть, що іпотеку можливо взяти тільки на 30 років. Так це чи не так? Так само це не правда, це міф. Тут знову ж таки від чого це залежить? Це в залежності від віку клієнта. Якщо вам вже, наприклад, 57 років, то ясно, що вам ніхто не дасть на 30, там вам вже дадуть на якийсь залишок, там, наприклад, на якісь там 18 років, 17 років, це вже треба дивитися. Відносно до банку, кожен банк має свою границю вікову. Та, але знову ж таки, якщо ви не хочете, якщо вам там, наприклад, ви такого досить молодого віку, і ви не хочете на 30 років, ви можете собі оформити і на 5 років іпотеку, і сплатити її, та, чи там і на 10 років іпотеку. Але тут вже питання постає в іншому. Чи готові ви мати величезну сплатку за іпотеку? Чи воно вам потрібно? Та? Якщо є завжди можливість сплатити іпотеку швидше отим внеском 25% від тіла кредиту, питання наступне: чи потрібно вам то,
замість 15 тисяч платити 30. Всі ми мали свій досвід з ковідом, та в кожного, кожну сім'ю, напевно, то доторкнулося, та не знаємо, що буде далі. Абсолютно. Чому не взяти собі на 30 років з маленькою сплаткою, та і мати можливість собі щось відкладати стороною і, наприклад, раз в рік вносити тих до 25% від тіла кредиту, а не робити собі петлю на шию з тим, що ви хочете її заплатити за 10 років, і от прям 10 років світа Божого не бачите, та, а тільки працювати, аби сплатити, взагалі заробити на ту сплатку на кредит. Тут вже знову ж таки, в залежності від вартості тої нерухомості, чи воно дає логіку, чи не дає логіку. Якраз тут такий також міф був з приводу того, я пам'ятаю, як ми тільки приїхали в Чехію і балакали там про іпотеки, і нам казали, що якщо ви берете іпотеку, то ви не можете виїхати за кордон. Так от, будь ласка, розвій цей міф, це так чи ні? Це, мені здається, навіть не міф, це такий повний абсурд. Вас ж не посадили в тюрму, правильно? Чому ви не можете виїжджати за кордон? Звичайно, можете виїжджати за кордон. Більше того, ви ж можете навіть поїхати, там, вернутися додому, ніхто вас тут не тримає. Вертайтеся додому. Ви можете вернутися, здавати її, ту квартиру в оренді тримати, та, і іпотека собі далі буде платитися. Чи можете продати нерухомість і вернутися там додому? А просто виїхати за кордон, там, на море чи куди далі, ну, всі ми люди, це все на всього кредит, це я не знаю, ви нікого не вбили. Так що це є, я кажу, це навіть мені не міф, а більше абсурд. Можна виїжджати за кордон, звичайно, проблем в тому нема. Супер, дякую. Головне, знаєш, всі ці міфи розвіяні. І хочу сказати, друзі, якщо у вас є якісь міфи, які ви чули про іпотеку в Чехії, які треба розвіяти, розбити, то, будь ласка, пишіть в коментарях про ці міфи, і ми зробимо з Христиною нове відео і постараємося або розвіяти, або підтвердити ці міфи. Христинко, тобі дуже велике дякую в першу чергу за час, що знайшла. Друге, за ці відповіді, тому що дуже багато питань, на які ми не знаємо відповіді, тому що ми в цій темі досить новачки. Тож, ще раз тобі дякую. Дякую, що все нам розказала. Ми відповіли на всі питання, на всі міфи. Я дуже хочу вам подякувати за те, що ви залишали коментарі під попереднім відео і на основі чого ми, власне, склали сьогоднішнє відео. Хочу подякувати тобі, Ігор, за те, що ти надіслав ті питання і за те, що взагалі маєш такі круті ідеї на відео. І дуже хочу подякувати, перш за все, глядачам, які нас дивляться і які дають нам зворотній зв'язок в коментарях. Так, всім па-па! Все, пока-пока!